Рада вітати глядачів 12-го вже у новому 2023 році. Ну а наша команда продовжує тримати стрій на інформаційному фронті. І далі найважливіші події. Цієї ночі росіяни продовжували стріляти у центрі та на півночі Донеччини. На Донецькому напрямку найбільше постраждало Курахове. Одна людина поранена, пошкоджені дві багатоповерхівки та будівля лікарні. Також на території громади під вогнем опинилося Острівське. Зафіксовано періодичні обстріли Мар'янки. Без жертв. На Горлівському напрямку пошкоджено 5 приватних будинків. Під час оголошеного Путіним різдвяного перемир'я росіяни накрили вогнем Бахмут. Внаслідок обстрілу загинули двоє українців, ще 13 отримали поранення. Складна ситуація і в Краматорську. Сьогодні путінське військо зруйнувало там 14 житлових будинків. Брехливе різдвяне перемир'я відчувають і на Луганщині. Ми не побачили ніяких совершенно змін. Як були обстріли, так і залишаються. Як були попитки атакувати наші позиції, так вони і залишаються. Центр національного спротиву повідомив, що російські окупанти можуть підірвати дамбу Сватівського водосховища на Луганщині. Таким чином ворог розраховує сповільнити просування Збройних сил України на цій ділянці фронту. При цьому окупанти планують звинуватити Україну в підриві дамби. Важкі бої тривають у Соледарі, утім росіяни не контролюють місто, запевнив речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. Наші Збройні сили командування роблять усе, щоб завдати ворогу максимальної шкоди в особовому складі. Ладі та в техніці. 110 740. Саме стільки ворогів вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші військові відправили до пекла 490 путінських орків. Металобрухтом стали два танки, бойова броньована машина, три артилерійські системи і ще багато всілякої техніки росіян. Українські війська підуть у наступ. Такий прогноз на 23-й рік дав секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. За його словами, українській армії допоможе в цьому озброєння, отримане від західних союзників. В Україні з'явилася мапа замінованих територій. На ній відображаються місця, на яких вже виявлені або ймовірно знаходяться вибухонебезпечні предмети та ступінь загрози від них згідно з наявною в ДСНС інформацією. Похибка локалізації становить до 30 метрів. Маємо трагічні звістки з фронту. Волинь втратила ще 4 воїнів. Віктор Вороняк з села Шклинь Городищенської громади. 6 січня йому мало б виповнитися 24 роки. Загинув від важких поранень 31 грудня під час штурму росіянами позицій ЗСУ та артобстрілу у Бахмуті. Дмитро Дем'янчук з Оконська Маневицької громади. У героя залишилися батьки, дружина та маленька донька. Сергій Каліщук з Луцька. 42 роки. Загинув 22 грудня у бою в Макіївці на Луганщині. Павло Плескун з Горохівщини, 25 років. На війну пішов 27 жовтня. Загинув 3 січня біля Кремінної на Донеччині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Із кутею й колядками воїни 14-ї бригади, які впродовж 10 місяців виконують завдання на фронті, святкували Різдво. Привітав захисників командир бригади та військові капелани. За українською традицією, головну різдвяну страву кутю першим куштує батько родини, передаючи її усім рідним. Дотримуючись традиції, капелани передали кутю командиру князівської бригади. Він, як батько, командирам підрозділів, а вони своїм воїнам. А оркестр князівської 14-ї бригади заспівав для побратимів колядок. Злетів у кювет і перекинувся. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася вранці 7 січня біля села Терешківці на Горохівщині. Місцеві рятувальники поставили авто на колеса і витягли на стійке дорожнє покриття. Надзвичайники закликають водіїв бути обережними, адже 7 січня, за прогнозами синоптиків, на Волині місцями ожеледиться і слід очікувати снігу. У головному храмі Луцька в Свято-Троїцькому соборі 7 січня волиняни, священники і церковні хористи святкували день народження Ісуса Христа. Дійсно, довгоочікуваного свята перемоги нині чекає без сумніву кожен українець. Саме миру віряни просять у своїх молитвах.
крім тих трьох праздників, що сьогодні співали, четверте – це перемога основна. Миру, миру, щоб було, щоб скоріше війна кончилась, так, клята, і щоб той Путін здох. Найперше – перемоги Україні, щоб Бог спас нашу Україну і на все було добре. Швидше була перемога, і щоб всі здорові були. Лучани кажуть, святкувати Різдво у Свято-Троїцькому соборі – це щорічна традиція, якій зраджувати абсолютно не хочеться. Адже в стінах храму неабияк відчувається не лише атмосфера свята, а й диво народження Христа. Весело колядуємо, службу проправить владика, і весело на душі поколядуємо, і з таким веселістю, радістю йдемо додому. Там вдома внучата, діти. І теж колядує. Більшість звірян, з якими ми сьогодні говорили, кажуть, що Різдво цьогоріч святкували двічі. Як нормальні українці два рази. Що готуєте на Різдво? Ну все, як українці, кутя, капуста, ну, традиційні страви. А я і святкувала і по-європейськи, і зараз святкую. А що готуєте на Різдво? Кутю, як звично, кутю, що? Шубу. Святкували 25-го і святкуємо сьогодні. Підтримуємо те і те, а вже як перейдемо на те, ну, на 25-те сіто, і ми так само, але ще підтримуємо і це, і те. І 25-го, і 7-го. Перспектива нашого життя. Ще трошечки ні, але думаю, що скоро будемо 25-го. Та є й ті, для кого 25 грудня був звичним днем. Ну, як буде новий календар. Тільки треба, щоб це офіційно було, щоб новий календар дадуть. Я ж купив календар, це ці свята, так? Буде новий календар, по-новому будемо святкувати. Коли святкували Різдво? Сьогодні. Сьогодні. На новий календар ще не переходите? Як дасть Бог, так і буде. Це повинен бути процес поступовий, до цього треба прийти, як і всьому суспільству в цілому. Але ми за те, щоб до того, щоб піти зі всім світом святкувати 25-го. Зазначимо, що цьогоріч різдвяна служба в Свято-Троїцькому соборі відбувалася двічі – і 25 грудня, і 7 січня. Сьогодні ми прийшли на день народження Ісуса Христа. І незалежно, за яким ми календарем прийшли, хто прийшов 25-го, мав можливість, хто сьогодні, хто 19-го прийде, коли вони не прийшли, але все, що молити, попросити, віруйте і дасться Бог. Ось ми їх просимо, Господи. Дай нам перемогу над нашим супротивником, щоб над українською головою українців запанувало мирне небо. У своїй проповіді митрополит Луцький та Волинський Михаїл закликав у цей непростий для України час святкувати Різдво, як завжди, з усмішками і колядками. Лише добро, лише любов'ю, лише колядою ми проживемо нечисту силу. Чи це після проповіді, молитви і вітань – спільна коляда. Владика Михаїл зі священниками і прихожанами довго співали найрізноманітніші колядки. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Вирішив покататися. П'яний волинянин викрив автомобіль і скоїв на ньому ДТП. 5 січня до поліції зателефонував житель села Княгининок Луцького району і повідомив, що з його двору викрали авто. Машина була не замкнена та з повним баком пального. Легковик знайшли у полі поблизу сусіднього села із пошкодженнями. Кінологам вдалося вийти на слід зловмисника та невдовзі поліцейські його затримали. Ним виявився житель Луцького району. Будучи на підпитку, чоловік вирішив покататися на чужому автомобілі, скоїв на ньому ДТП, на щастя, без потерпілих, і залишив машину в полі. Нині триває досудове розслідування.
У салоні було троє дітей та немовля. На Волині авто злетіло з дороги. Надзвичайна подія трапилася 7 січня близько полудня на автодорозі Ковель-Львів біля села Мокрець. У транспортному засобі перебував чоловік з 4 дітьми віком 6-8 років та 5-місячним немовлям. Рятувальники за допомогою троса відбуксирували автомобіль з кювету на стійке дорожнє покриття. Постраждалих у цій дорожньо-транспортній пригоді, на щастя, немає. П'яна водійка в'їхала в дерево. Аварія сталася 6 січня близько 23-ї години на Карпанка-Карого в Луцьку. На щастя, в ДТП ніхто не постраждав, лише автомобіль отримав значні механічні пошкодження. Як виявилося, кермувальниця була п'яною. Драгер показав 1,55 проміле, що майже у 8 разів вище норми. Рятувати горе-водійку на автівці під'їхав її чоловік. Той, як пишуть правоохоронці, був теж під мухою. На подружжя склали адмінпротокол. Це була вся інформація. Переглянути будь-що у зручний для вас час ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож традиційно не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і ділитися власною думкою у коментарях. Ми ж далі тримаємо руку на пульсі подій, аби ви завжди були в курсі найважливішого. Тож, побачимось!